Ось цей літак за моєю спиною вже за годину відправить більше сотні людей до чарівної Іспанії. Адже тепер вилетіти до Барселони можна просто з Запоріжжя. Всього 4 години і ви на місці. Запорізький міжнародний аеропорт приймає перших пасажирів на реєстрацію. Серед них і родина Качковських. Батько Святослав каже, радіє, що тепер літати до інших країн світу можна просто з Запоріжжя. Дають як-то до Києва, то ли поїзда, то ли ще щось. Потратить на це ще додаткові сутки і потім літі куди-то. В цьому випадку, звісно, удобніше. Тратиш 2 години на реєстрацію і вилітаєш. А доки люди продовжують реєстрацію, працівники аеропорту розповідають про новий рейс. Відправлятиме людей до Барселони Боїнг 737-400. Він розрахований на 168 пасажирів. Рейс на Барселону выполняться будет по средам. Время вылета по расписанию 13.20, время прилета в Барселоне 17.20. Поки що рейс чартерний, тому летітимуть на ньому туристи, які придбали в агентствах путівки. Так называемый турпакет, который включает в себя и перелет, и подвоз пассажиров к гостинице, проживание в гостинице, какие-то дополнительные сервисы. В перспективе, по тем переговорам, которые мы ведем, то есть помимо определенного блока мест в самолете под турпакеты, предполагается также индивидуальная продажа билетов, она будет заведена в систему. Барселона – не єдиний новий напрямок для Запоріжжя. З 2 липня 6 разів на тиждень звідси стартуватиме ще й рейс на Варшаву. Міський голова Володимир Буряк поставив завдання керівництву аеропорту працювати над залученням нових авіакомпаній, відкриттям нових авіаційних рейсів та збільшенням частоти діючих. Ми наращуємо количество пассажиров, которые мы обслуживаем, и, соответственно, доходы аэропорта. И мне действительно приятно о том, что сегодня чистый доход предприятия больше 40 миллионов гривен, который позволяет сегодня предприятию обновлять свои средства, повышать заработную плату и развиваться, будем так говорить. Залучити нових авіаперевізників вдалося і завдяки ремонту злітно-посадкової смуги. Його завершили тиждень тому. У планах – збудувати нову. Міський голова зазначив, сприятиме зростанню кількості рейсів і напрямів польотів ще й зведення нового терміналу. У перспективі це дозволить збільшити наплив пасажирів в Запорізькому аеропорту до 1 мільйона на рік. А зараз перші пасажири «Боїнгу» вже вирушають на відпочинок до Іспанії. Катерина Лукінець, Павло Олійник, телеканал «Зет».